Сьопушка? Палочка, молодець. У Луцькому зоопарку тварин годують фруктовим морозивом, аби їм легше було переносити спеку, розповідає за відділу приматів Тетяна Пономарьова. Ці заморожені фрукти і овочі ми зараз віддамо єнотам в мисочку з водою, і вони будуть їх полоскати і смакувати. Тут у нас гарбуз, кавунчик і яблучка. Каже, морозиво готують самі з усіх натуральних інгредієнтів. А зараз підемо пригощати червоних мавп. Оскарна, бері. І їм водичку так само кладемо заморожені фрукти, щоб вона охладилася, і вони змогли їх там шукати. Під час спекотних днів тварини стають менш рухливі. Ховаються в тіньку в природі, а в нас вони ховаються в прохолодних будиночках. У кожному вольєрі є тінь. Озеленення тут проводять постійно, розповідає директорка Луцького зоопарку Людмила Денисенко. Ах, які лапочки! Говорить, на території зоопарку прохолоду дають природні водойми та високі дерева. У кожному вольєрі насаджені є деякі рослини, це і дикий виноград, який створює природній затінок. І тваринам комфортно, вони завжди можуть вибрати, чи їм бути на спеці, чи їм зайти у прохолоду. У спеку улюблене місце ведмедів – басейн. Тут вони полюбляють гратися з колодами. Усіх тварин, це має бути чиста прохолодна вода, і тому її замінюють декілька разів на день. Для тварин копитного ряду у всіх є будиночки. Головний, кому дозволяється сидіти біля тарілки і перший приходить до їжі, це тато. І старші завжди навчають молодших. Погодні умови для звірів зараз не самі найкращі, але в цілому, якби вони відкликаються, діти задоволені, кінцевий результат, то що потрібно. І це для діток дуже цікаво, дітям дуже подобається тут знаходитись. Нині середньодобова температура на Волині на 5-7 градусів вище норми, розповіла Суспільному синоптикиня обласного гідрометеоцентру Леся Пасічник. Каже, рекордна спека у серпні була 2012 року, тоді фіксували 35,6 градуса вище нуля. Стало поступати з південних широт прогріте і сухе повітря, і відповідно температурний фон змінився. Максимальна температура сягнула 31-34 градусів. Каже, спекотна погода буде триматися до середини наступного тижня. Далі знизиться до 23-26 градусів тепла. Зі слів директорки зоопарку, загалом у ньому мешкає орієнтовно 2000 тварин. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.